Цього ніхто не очікував. Зеленський із Залужним приїхали на Херсонщину, провели секретну нараду, готують вирішальний прорив. З'ясуємо вже за мить у цьому випуску. Ви на Фабриці новин, моє ім'я Анастасія Федор. Починаємо. Володимир Зеленський знову поїхав на передову. Президент України цього разу відвідав Херсонщину. Там зустрівся із прикордонниками і провів нараду. За його словами, обговорили актуальну ситуацію в регіоні, а також умови служби у прифронтових областях. Крім цього, президент подякував за роботу прикордонникам-розвідникам. Мовляв, із 20 років існування служби майже половину терміну присвятили захисту України на війні. Давайте послухаємо Зеленського. Хочу вам подякувати за ваше служіння державі, Україні і українцям. Побажати, напевно, найголовніше – побажати зберегти себе і побажати перемоги вам. Також хочу побажати вам зберегти всіх ваших побратимів, хто з вами пліч-о-пліч щоденно працює, хто з вами тут на землі, і подякувати всім тим, хто з вами в серці залишився в наших думках, захищаючи державу, і віддав своє життя заради України. Після цього Володимир Зеленський провів важливу нараду прямо на Херсонщині. У ній взяло участь також військове керівництво, у тому числі Валерій Залужний та начальник Генштабу Сергій Шаптала. За словами глави держави, основне питання, що його обговорили, це ситуація на основних напрямках фронту. Особливу увагу приділили наступу та обороні в районі Авдіївки, Куп'янська та на півдні країни. Уже згодом, під час візиту до Миколаєва, Зеленський привідкрив завісу і розповів, про що саме говорив із військовим командуванням. Увага на екран. Нарада з військовими, головком Залужний, керівник Генштабу Шаптала, командувач ОСУ Одеса Гнатов та командувач морської піхоти Содель, керівник Держприкордонної служби генерал Дейнеко. Особливий формат – вузьке коло щодо ситуації в Херсоні та області, загалом на півдні, а також на Донеччині, передусім Авдіївка. Я дякую усім нашим хлопцям, які потужно тримають оборону і день за днем знищують окупанта. Цими днями російські втрати дійсно вражають, і саме такі втрати окупанта потрібні Україні. Обговорили також Куп'янський напрямок на Харківщині. До цього Валерій Залужний особисто відвідав найгарячіші напрямки на передовій, зокрема Авдіївку. Там росіяни вже більше тижня активно штурмують околиці міста. За словами Залужного, окупанти хочуть прорвати оборону та оточити Авдіївку. Для цього не шкодують ані техніки, ані авіації, ані боєприпасів, і навіть військових. Головнокомандувач з'ясував потреби підрозділів і спланував подальші дії Сил оборони на цьому напрямку. Також Залужний відвідав бійців на іншій важливій ділянці поблизу Куп'янська. Каже, захисники стоять і ворога не пропускають. Схоже, українське командування максимально консолідує зусилля в обороні на контрнаступі, щоб ефективно протистояти ворогові, особливо в умовах зимового періоду, що наближається. І як показали останні повідомлення з півдня, ЗСУ вдалося застати росіян зненацька. Йдеться про просування українських військ на лівому березі Херсонської області. Аналітики, експерти та навіть самі росіяни пишуть про форсування Дніпра щонайменше на двох ділянках. Стверджують, що українські військові висадились в районі селищ Пойма, Піщанівка та Підстепне, а також поблизу населеного пункту Кринки. За попередньою інформацією, ЗСУ просунулися углиб окупованої території на 4 кілометри та ведуть важкі бої із втратами серед росіян. Загалом, на півдні українським бійцям є чим похвалитися. Наприклад, за даними командувача груповання військ «Таврія» Олександра Тарнавського, ЗСУ збили вже 5 російських літаків Су-25 та останні 10 днів. Також за попередню добу лише на цьому напрямку знищили 322 окупанта та 43 одиниці військової техніки РФ. До речі, у звільненні української землі захисникам допомагають і партизани. По-справжньому, яскравий приклад навів міський голова Мелітополя Іван Федоров. Каже, в окупованому місті партизани вночі підірвали автівку з мародерами.
Вони регулярно відслідковували і грабували порожні квартири мелітопольців. А в цей час за загарбниками слідкували наші сили спротиву. За словами Федорова, під час чергового нічного полювання в районі авіамістечка, саме в момент завантаження награбованого в авто і стався вибух. Давайте подивимось на наслідки. Ми продовжимо стежити як за новинами з фронту, так і за перебігом подій на окупованих територіях. Підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропустити наступні випуски. Дякую, що дивились, і до зустрічі.